Перекривати Черкаський міст розпочнуть із понеділка, тобто із 19 числа, а не з 15-го, як анонсували дорожники напередодні. Саме з початку тижня розпочнуть поточні роботи із нагального ремонту сполучення. Про це повідомили в обласній держадміністрації. Мовляв, стартувати раніше не дозволили паперові тяготи. До анонсованої дати не встигли виготовити проїзні перепустки, зокрема водіїв громадського транспорту та машин спеціального призначення. Тоді як легкові автівки на час робіт не пропускатимуть. Для цього водіям нададуть схеми об'їзду дамби. Нагадаю, рух Черкаським мостом обмежать орієнтовно на 4 місяці. Саме стільки планують проводити ремонтні роботи. Транспорт пропускатимуть у дві зміни – ранкову із 6 до 9 години і вечірню із 16 до 19. Перепуски у п'ятницю будуть виготовлені. Перепуски на працівників та технологічний транспорт, які пред'являються на цілодобовій охороні мосту. Нам саме головне сьогодні максимально перевести наших громадян через дамбу, тому будуть ходити рейсові автобуси. Автомобільний транспорт ходити не буде, тільки спецмашини. Ізначально служба автомобільних доріг мала робити два вікна по дві години. Після того, як були ці всі перемовини, вікна ці збільшились на годину. Так що тут питання всі вирішені.